прогноз погоди на понеділок, 20 лютого. Схід сонця – 6 година 45 хвилин. Захід – 17 година 26 хвилин. Місяць у стрільці – 24-та місячна доба. За народним календарем 20 лютого вшановується пам'ять преподобного Луки Елацького. У давнину була смачна традиція пекти пиріжки з цибулею. А погоду нашим пращурам передвіщало сонце і хмари. Якщо сонце заходить червоно, буде холодне літо. Хмари високо на сприятливу погоду. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -25,5 в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий – +11,7 у 1998 році. А ось якою буде погода 20 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 20 лютого 2017 року у Миколаєві та області хмарно з проясненням. Без опадів. Вітер південно-західний – від 3 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск суттєво не зміниться. Станом на 2 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря знизиться – 74%. В Миколаєві нічна температура – -2 градуси, а в день – +7 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується -4, +1 градус. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +3, +8 градусів. Це був прогноз погоди.